аніматорів. Хорошої, гарної якості анімації ставало все більше і більше. Анімація – це світ, який ти створюєш, і він може бути будь-яким, який ти захочеш. Які поради ви можете дати тим людям, які хочуть почати озвучувати мову? Полюбити себе, полюбити свій голос, полюбити те, що вони роблять, і своїх персонажів. Все в житті і моєму, і вашому починалося з цього звуку. Анімація ще така історія, коли ви створюєте фільм, анімаційний фільм, то він починає, як дитина, жити окремим життям. Він стає окремою персоною. Персонажі, ну, видають в якихось фантастичних випадках, стають, це вже не ваше. Воно йде, там, його повторюють або не повторюють, але він відділяється від вас. І це, ну, скажімо так, це ти торкаєшся до вічності.